Вітаю всіх, хто приєднався до Поділля Центр. В ефірі тема. З вами Володимир Гординський та мови жестів Ольга Рибак. Сьогодні темою нашої розмови стане медична реформа. Ми не раз про неї говорили, але і не раз ще будемо, мабуть, говорити. Тому що чим ближче 1 липня, а це така дата, з якою, по суті, вона має стартувати, але за одної умови, якщо до 16 травня парламент прийме такий закон, який називається «Про державні фінансові гарантії щодо надання медичних послуг та лікарських засобів». От сьогодні хочеться розібратися в тому, чому от виконуючий обов'язки міністра охорони здоров'я Уляна Супрун розповідає нам про гроші, а не про лікарні і лікарі, про цю реформу і чому все ж таки навіть відомий багатьом лікар та ведучий Євген Комаровський вважає, що реформу саботує медичне товариство. Тобто вони, от Супрун і Комаровський, б'ють на сполох, що якщо до 16 травня не прийме Верховна Рада відповідний закон, то ми відкинемось там на декілька років назад і наступна можливість реформувати медицину у нас буде аж там 2021 році, 2022 роках. Чи насправді нам потрібна ця реформа, на якому вона зараз шляху перебуває, куди ми рухаємося і яка ця медицина майбутнього? Сьогодні ми про це будемо говорити з Ларисою Притуляк, це керівник обласного перинатального центру, Михайло Дзіс, лікар-хірург Чорноострівської лікарні і селищний голова Чорноострова, Борис Ткач, начальник управління охорони здоров'я Хмельницької міської ради та Володимир Розганюк, головний лікар Хмельницької міської лікарні. Ну, я нагадаю, телефон у студію 61 90 60. Розпочну з цитати, знову ж таки, Комаровського, якого я вже наводив сьогодні. Прочитаю, що він написав в одному з своїх блогів. Якщо у вас немає грошей, то у вас немає шансів отримати медичну допомогу. Але справжній жах ситуації полягає в тому, що наявність грошей, у свою чергу, не гарантує нічого. Ні чесного, дійсно необхідного обстеження, неправильного діагнозу, ні сучасного лікування. І в таких умовах ми відкладаємо реформу, оскільки боїмося, що стане гірше. Але ж це божевілля, куди ще гірше? Отож, ваша думка, чи насправді, якщо не проведуть ту реформу, про яку нам розповідають міністерство, нам стане гірше і взагалі, що зараз відбувається? От, і зараз ми знаємо, що в нас, ну, офіційно будемо називати так, медицина безкоштовна, але іноді все ж таки людям доводиться платити гроші. Якщо реформа запрацює, людям вже доведеться платити гроші, але вже офіційно, так? Бо має бути певний перелік послуг, які будуть надавати лікарні. Чи врятує це якось, на вашу думку, наш стан медицини, взагалі здоров'я подолян? Чи вас, можливо, ви навпаки не прихильники цієї реформи? Ну, давайте з кого? Борис Васильович, з вами розпочнемо, оскільки ви, так думаю, ви чиновник зараз в першу чергу, а не лікар. Почнемо так з самих початків. Якщо одна стаття Конституції нам гарантує безкоштовну медицину, то інша стаття Конституції вказано, що всі ці послуги надаються в рамках виділених бюджетних асигнувань. Тобто, скільки нам грошей дають, в тих рамках ми можемо забезпечити безкоштовну медицину. Та система, яка працювала до цього часу, навіть не до цього, тому що на останні років 20 вона вже не працює. Система Семашко, вона була розрахована на той варіант соціалістичний, на варіант планування, на варіант регульованої економіки, і тоді можна було б забезпечити отой обсяг медичної допомоги на той час. Зараз ми зайшли в ринкову економіку, відповідно, та система вже не є функціональна. Нової системи поки що ніхто не запровадив. Абсолютно безкоштовна вона бути не може. Взагалі в світі немає нічого безкоштовного, за все хтось має платити. Якщо гарантують безкоштовну медицину, значить за неї має платити держава. І те, з чим можна зараз погодитись, це з тим, що якийсь обсяг медичної допомоги має гарантувати держава, а за інше повинні заплатити громадяни, благодійні фонди, страхові компанії і тому інше. Тобто зараз йде мова про те, про гарантований обсяг безоплатної медичної допомоги, який гарантований державою. Сюди віддають екстрена медична допомога, первинна медична допомога, тобто це дільничі терапевти, сімейні лікарі, педіатри, ну і забезпечення певних пільгових категорій населення. От ви сказали про перелік платних, так, або безкоштовних медичних послуг. Його хтось бачив в очі?
Ну, як такого переліку безкоштовних немає. Ну, точніше, перелік тоді платних послуг, так? Ну, має бути. Перелік платних послуг є. Але платні послуги – це не весь той обсяг, за який потрібно платити. Тому що навіть зараз от при нашому в місті, при нашому фінансуванні діє велика кількість програм забезпечення ліками. Все одно все ми не можемо забезпечити. І десь щось колись приходиться купляти. Ось. А перелік платних послуг є затверджений постановою Кабінету міністрів кілька років тому. Мова зараз не про це. Мова йде про те, що ми можемо гарантувати безкоштовно для наших громадян. Безкоштовно – це невідкладну екстрену медичну допомогу. Тобто це швидка. Так. Приїхала людина, там, надала допомогу і поїхала або відвезла в лікарню. Правильно? Первинна медична допомога. Тобто це отой обсяг. Зараз ми створили це амбулаторії сімейної медицини. Обстеження такі самі прості в амбулаторіях сімейної. Огляд лікарем. Якісь рекомендації дільничого терапевта, сімейного лікаря, дільничого педіатра, це буде безкоштовно, і обслуговування пільгових категорій населення. І все. Лариса Вікторівна, а чи відомо вам, що буде от з пологами, так? Чи це буде безкоштовно? Ну, зараз пологи у нас безкоштовні. Офіційно безкоштовні, хоч однозначно надання допомоги жінкам в пологах не фінансується в повній мірі. І навіть коли створювались перинатальні центри, яких є 12 в Україні, і наш Хмельницький обласний є одним з них, то обіцяли на той час окреме фінансування перинатальної допомоги третього рівня. І враховуючи, що вона дороговартісна, тому що у нас надається допомога недоношеним, глибоко недоношеним дітям, на сьогоднішній день цього не відбулося і не відбувається. І лише завдяки там, що департамент охорони здоров'я там пробує фінансувати якось додатково, якісь кошти виділяти на розхідні матеріали, на якийсь мінімум тих медикаментів, але не можна сказати, що на сьогоднішній день забезпечена пологова допомога. На мою думку, обов'язково надання допомоги в пологах має бути внесено в той перелік обов'язкової безкоштовної допомоги, тому що враховуючи те, що на сьогоднішній день Україна практично вимирає і в нас негативний приріст населення і народжуваність зменшується, то необхідно подумати про майбутнє нашої нації і створити всі умови для того, щоб жінки народжували і діти народжувались у нас в Україні. І якщо сьогодні говорити про те, що стоїть питання про те, про закриття тих пологових стаціонарів, де кількість пологів менше. Спочатку говорили про кількість менше 300 на рік, згодом на менше 400 на рік. Так, я вважаю, що де пологів мало, ну, можливо, для нашої області, де мало таких потужних в районних лікарнях пологових відділень, можливо, це буде кількість там 250-300, але, звичайно, утримання пологових стаціонарів, де пологів менше 100 на рік, це дуже дороге задоволення для бюджета. Проте треба думати про те, щоб кожна жінка мала і могла народити безкоштовно, однозначно. Проте ні слова не йде про надання рододопомоги поки що, як це буде відбуватись, в якому плані, тобто, можливо, що в ході це буде цієї платна реформи. Послуга. Так, але, наприклад, в тих же ж країнах, які в свій час вийшли з пострадянського простору, в них існують пологові сертифікати, які проплачує держава, і вагітна жінка, маючи цей пологовий стаціонар, сертифікат, вибирає пологовий стаціонар і приходить в цей стаціонар, і кошти йдуть за вагітною жінкою. Це однозначно стимул для пологових стаціонарів працювати і робити все, щоб саме до них прийшли ці вагітні. І, звичайно, за рахунок цього пологова допомога надається за рахунок держави практично, або страхової медицини, в залежності від того, в якій країні це прийнято. У нас поки що ніякого немає. Дякую, у нас є дзвіночок один. Давайте послухаємо. Доброго вечора. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий. У мене питання до вас. Я дзвоню з Кам'янець-Подільського району, село Киселівка. На силу до вас дозвонився. І то так погано вас чути, що ужас один. Ну, ми вас добре чуємо. Такий самий, як він, нашу державу від фашистів.
медицину. Що це таке? За що воювали батькові стали для своєї сім'ї, як тепер говорять, а точники, що для дітей своїх воюють? А батько за що воював? За те, щоб віддати останні копійки і лікуватися. Як бути в такому случаї? У мене мати є старенька, їй 87 років. Ну от, не дай Боже, прийдеться звернутися. Де ти гроші брати? За що? Що ви воював за таку систему, за зміну? Колись, як в добрі часи, було все для людей, направо для простих людей. А зараз, ну... От така ситуація. Дайте відповідь. Чому, для чого та медична, власна медицина? Я не розумію цього. Дякую, дякую. Борис, хтось з вас може пояснити? Ні. Я то можу тезово пояснити суть медичної реформи? Та, давайте я. Так. Ми не говоримо про введення платної медицини. Вона була платна завжди, в усі часи. І навіть в часи Радянського Союзу, і тоді багато за що доводилось платити. І ми говоримо про те, що і зараз доводиться платити. І про батьків якраз от похилого віку, учасників Другої світової війни, мова йде про те, що вони відносяться до пільгових категорій і мали би бути забезпечені, ну, хоча б якимось обсягом там, медикаментів, медичної допомоги і тому подібне. Про впровадження платної медицини, ще раз повторю, мова не йде. Мова йде про розділення, що оце забезпечує держава, оце забезпечують страхові компанії, а оце мають заплатити. Тим більше, що багато з людей зараз готові платити за надання більш якісної, більш комфортної медицини. Ну, навіть якщо вірити тим заявам Уляни Супрун, то от я зараз читаю, то вона, так би мовити, напрахувала, що страхове покриття на одну родину може сягати в рік на 100 тисяч гривень. Тобто, ну, приблизно така сума може виділятися. Чи так воно буде, чи ні, нам невідомо. Михайло Семенович, до вас запитання, як до лікаря Чорноострівської лікарні. От теза цієї реформи – гроші йдуть за пацієнтом. Так? Тобто, начебто, ну, держава виділяє певну суму кожному пацієнту, він обирає лікаря або навіть лікарню. Чи не станеться так, що, до прикладу, в Чорному острові, який, ну, скільки тут, кілометрів 25 до Хмельницького, так? Чи 20, навіть 20, а люди вирішать, для чого мені йти в лікарню в Чорному острові, я краще поїду вон до Володимира Леонтьовича в Хмельницький, міську лікарню, там, можливо, краще там, якісніше обладнання і так далі, і закриється ваша лікарня. Так, да, може бути. Тобто ви так, таке передбачаєте? Так, да, я передбачаю любі варіанти, в нашій країні все може бути. Тим більше з медичною реформою, яка ж почалася за часів Віктора Федоровича, не думаю, чи всі реформи, які почалися в той час, чи вони будуть дієві, і чи вони на покращення обслуговування наших людей. Всі реформи, які йшли раніше, йшли під егідою, під гаслом, що наближимо надання медичної допомоги для населення, для сільського населення, тим самим закривалися ФАПи, закривалися дільничні лікарні, закривалися номерні лікарні. Зараз теж створюються госпітальні круги, які теж можуть об'єднати 120 тисяч населення і має бути один округ. Я не можу вам сказати, ну, кажу, в мене великий сум, я сам оптиміст по натурі, і я хочу, щоб надання медичної допомоги було для наших людей безкоштовним, і щоб вони, кожна людина мала право і отримати повноякісну і безкоштовну. Людина має право вибір лікаря і лікувального закладу. І, будь ласка, якщо люди можуть заключати договори, якщо це так буде, там з 1 липня, з сімейними лікарями з міста, добре? Та людина, яка є кваліфікована, яка показала своє відношення до людей, свою кваліфікацію, вони будуть люди до неї йти. Ті лікарі, які вони, скажімо, що не надавали ніякої послуги, не можуть залишитися без роботи. Може, це і один із стимулів для того, що лікарям нашим буде краще працювати. Але, кажу, в мене великі сумніви в нашій медичній реформі. Тому що така лікарня, як Чорноострівська, її вже давно не мало бути, вже років ПНС-10, вона мала бути скорочена, мала бути одна відділення залишитися. Але лікарня залишилася на 55 ліжок, і лікарня ми утримуємо за рахунок державної субвенції медичної і кошти місцевої ради. Володимир Леонтійович, запитання до вас. Знову ж таки, я апелюю, так би мовити, або цитую навіть Уляну Супрун. Ми починаємо платити не за те, що ви в лікарні, а за те, що вас лікують, тобто за конкретні медичні послуги, надані конкретній людині. Що це означає для мене?
людина, яка буде в Хмельницькій міській лікарні лікуватися, вона буде сплачувати, по суті, за ті послуги, які будуть надавати, ну, платні послуги, які будуть встановлені, які ми ще не знаємо. А може і перейти, знову ж таки, з міської лікарні в обласну, де краще обладнання і, можливо, краща якість. Чи не буде от такі, ну, я не знаю, от мені цікаво, от за рахунок тоді чого, якщо ми вводимо платні послуги, це, ну, мабуть, це добре, тому що офіційно ми знаємо, що там пройти обстеження на ультразвуковому апараті, так, це коштує там 100 гривень. Бо в нас же ж зараз безкоштовно, так це? Ось. А тут ми знаємо, що але безкоштовно, але іноді бувають люди і платять гроші там, де безкоштовно. А тут ми будемо знати, що воно коштує, умовно кажучи, 100 гривень, і в обласній лікарні, де кращий апарат, так само 100 гривень. І люди будуть, звичайно, йти за якістю. Чи не буде якоїсь конкуренції між не тільки лікарями, а лікарнями? Але якщо лікарі більш-менш в рівних умовах, маю на увазі, по своїй кваліфікації, так, то по тій матеріально-технічній базі, яка в них є, бувають, ну, іноді нерівні ситуації. Я зрозумів ваше питання. Добрий вечір, шановні подоляни. Знаєте, питання настільки об'ємне, настільки проблемне, що тим більше коментувати дії Міністерства охорони здоров'я, які є суто декларативними і ні однієї конкретної дії, взагалі-то проблема така, не, ну, робота не зовсім вдячна. Як я розумію, як практик, читаючи документи відповідні Міністерства охорони здоров'я, я бачу, що в основі реформи охорони здоров'я покладено принцип зміни фінансування. Фінансування повинно бути змінитись. Тут і то, що ви казали, гроші за пацієнтом, тут і реімбурсація ліків, тут і гарантований рівень надання безкоштовної медичної допомоги, і цілий ряд новацій. І знову ж таки, як практик, погано, що декларує все це міністерство одно, і всю цю функцію бере на себе. Я от собі не уявляю, як Міністерство охорони здоров'я може одне змінити принцип фінансування бюджетних установ. Як загально відомо, що по логіці бюджетна установа фінансується відповідно певних законів, регламентних документів. Два основних із них – це бюджетний кодекс і бюджет на поточний рік, які голосуються в Верховній Раді, підписуються президентом. Цей документ набуває статус закону і працює по всій території України. Скажіть, будь ласка, так, дійсно, формально і де юре Міністерство охорони здоров'я є головним розпорядником державних коштів. Але тільки в тій частині і в частині тих установ і організацій, які належать до юрисдикції Міністерства охорони здоров'я. Всі інші лікувальні заклади, а це подавляюча частина цих закладів, відносяться і підпорядковані відповідним обласним, міським, селищним і районним радам. А я вже не кажу про заробітну плату медичних працівників. Стосовно платних послуг, які тут про які ми дозвонювача, і от які ви кажете. Гості в студії, мої колеги, мусять пам'ятати 1992 рік, стаття 7 закону основ про охорону здоров'я в Україні, де вже тоді була закладений був рівень надання безкоштовних медичних послуг, які визначаються Кабінетом міністрів, щороку вони уточнюються, але, на превеликий жаль, це залишилось декларації. Розумієте? Нічого, в принципі, в цьому страшного немає. Але якщо, як на мене, якщо цей рівень введеться безкоштовної медицини, якийсь рівень, я надію, що він буде максимально відповідати економічно спроможним фінансам тої чи іншої території, іначе він не буде просто працювати, то це не той рівень, який був в 92-му році. Варіса Петрівна сказала, що вона хотіла, щоб були пологи. Тоді декларувалося, що пологи, як і педіатрія, як і соціально небезпечні хвороби, як і інфекційні хвороби, швидка та невідкладна медична допомога повинні однозначно фінансуватись з кошторису, з бюджету. Виникає питання, а інші послуги? А планове лікування? Значить, ми повинні чітко, мабуть, сказати людям, і в тому числі нашим подолянам, що як тільки запровадиться гарантований рівень надання безкоштовної медичної допомоги, ми можемо цей день декларувати про введення платної медицини в Україні, про платні поліклініки і платні стаціонарні заклади. Тому що те, що буде гарантувати, а інше буде просто фінансувати за рахунок приватного сектору, угу, за рахунок кишені пацієнтів. Угу. Дякую. У нас ще є дзвіночок, давайте послухаємо.
Доброго вечора, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Значить, я от зараз, якщо його можна назвати, добрим вечором. Вибачте, що я буду говорити на російській мові. Мені 78 років, я дитина війни, у мене мінімальна пенсія. Інфаркт, вторая група, сколіози які стіснені, і вже не буду говорити про живуток та кишечний тракт. От ви говорите, що останеться ще й безкоштовна медицина. В 86-му году я безплатно перенесла гинекологическую тяжелую операцию. И слава Богу, если бы сейчас я бы не имела за что делать операцию. Не имела бы. И вот вы почему-то не называете все-таки, какие и где можно будет узнать привилеи, кто имеет право и на какие эти самые... Нема перелику. Немає. Треба стати чітко, щоб... Немає перелику. Ми обсуждаємо декларацію. За що лечиться, я не знаю. Дети мне помочь не могут, у нас бизнесменов нет, а тяжело работает. Дякую, дякую. Где это можно будет узнать? Я не услышала ответ. Тому... Я возле телевизора сейчас сижу. Послухайте, насправді поки що немає відповіді на ваше запитання, тому що немає прийнятого закону України, який це все урегулює. Є лише реформа, яка йде, і от необхідно прийняти цей закон, і сподівання Міністерства охорони здоров'я, що його прийме до 16 травня. І тоді ця система запрацює з 1 липня. Так? Ось. Ну, в принципі, закон не потрібен. Гарантований об'єм медичної допомоги визначається рішенням постанови Кабінету міністрів. Ну, такої постанови немає. Поки такої постанови немає. Тобто, поки що, окрім розмов... Кабінет міністрів затвердив концептуально програму впровадження. А самого переліку, які саме види медичної допомоги, в яких закладах, яким категоріям населення, поки цього, на жаль, немає. Тому я з розумінням ставлю до дзвінка нашої громадянки. Скажіть мені, будь ласка, хтось, от, як медики, ви в цьому більше розумієтесь, що таке міжнародні протоколи лікування та діагностики? От Уляна Супрун говорить, що після того, як запрацює ця реформа, ми перейдемо на міжнародні протоколи лікування та діагностики, щоб усі могли проконтролювати, що ці послуги надані якісно. Мені, мабуть, найпростіше говорити, тому що в акушерстві і гінекології, в акушерстві насамперед, протоколи були введені серед перших, ми були перші, де були введені протоколи. І наші протоколи українські на сьогоднішній день дуже наближені, ну, практично вони ідентичні тим протоколам і консенсусам, які існують як в Європі, так і в Сполучених Штатах, в розвинутих країнах світу. І надання медичної допомоги, наприклад, ми в своєму закладі на сьогоднішній день регламентуємо абсолютно відповідно до клінічних протоколів. І звичайно, це полегшує роботу лікаря, тому що немає такого, що лікар може починати там творчість свою, там поступає вагітна жінка з антибіотиків самих дорогих і самих там. Тобто є базові якісь препарати, з яких починаємо лікування, і кожна нозологія розписана чітко. Проте деякі протоколи морально устаріли, і я переконана, що це дуже добре для лікарів, тому що буде медична допомога абсолютно ідентична і пацієнт отримає медичну допомогу, яка буде надана відповідно до певного рівня. Тому що на сьогоднішній день кваліфікація лікарів абсолютно різна, школи різні, в одного досвід 20-річний, він ще лікує так, як він навчився там 30 чи 40 років тому. Ну, від цих хвороб дає тривогу невугілля, умовно кажучи, так? І, можливо, це й дуже добре, що в медицині буде чітка регламентація надання медичної допомоги, це можна тоді краще і проконтролювати, і подекуди йде поліпрагмазія, коли медичних препаратів виписується дуже багато, і навіть клінічних фармацевтів у нас же ж сьогодні немає, і як ці препарати взаємодіють один з одним, також важко сказати лікарям, тому що клінічну фармакологію ми вчили короткий час, і, можливо, не в такому рівні, як потрібно. І я думаю, що самі лікарі виступають за впровадження цих клінічних протоколів, тільки єдине, що вони справді мають бути затверджені перед тим, як декларувати, що да, медична допомога має надаватися відповідно них. Я так розумію, що якось завдяки цьому протоколу потім пацієнт... Це по кожній нозології. Він може не потім тільки... якось піти до іншого лікаря і йому скажуть, що його неякісно обслужили, ну, там, звичайно, лікували. Звичайно, це можливо. Тобто... І пацієнт це може зробити, і органи правоохоронні, і другий колега, і страхові ті самі компанії, які будуть контролювати надання медичної допомоги, якщо буде введена страхова медицина, зможуть контролювати лікувальний процес.
Добре. Ще якщо тоді... можна конкретику чуть сказати. Так, будь ласка. Знаєте, я розумію опит наших дозвонювачів, ми все говоримо абстрактно, нічого конкретного. От для того, щоб подивитися, яка ця модель очікує нас в майбутньому, ну, я хочеться вірити, що це буде в 2017 році, тому що, на превеликий жаль, настільки зубожило населення, що вони просто не в змозі фінансово себе пролікувати. Так от, як, що впроваджено в місті Хмельницькому? Ви знаєте, я це вважаю не більше і не менше, як феноменальним успіхом бюджетної політики міської влади. Вже через 2 місяці після виборів в місті Хмельницькому стаціонарна допомога фінансується безкоштовно в плані надання невідкладної допомоги. Це в Хмельницькій міській лікарні? В Хмельницькій міській лікарні і в міській дитячій лікарні. Так. Уже через 5 місяців після виборів, з червня місяця, безкоштовно надається перших 3 дні медична допомога в відділенні реанімації і всіх ліжках інтенсивного лікування в Хмельницькій міській лікарні. Це блок інтенсивного лікування неврологічного відділення і блок інтенсивного лікування відділення кардіології. Це самі найважчі пацієнти. І на кінець, з вересня місяця 2016 року, у місті Хмельницькому розпорядженням міського голови депутати проголосували виділені кошти для забезпечення гарантованого рівня надання медичної допомоги про те, що ми зараз обговорюємо. Тобто влада, не чекаючи директив з Києва, впровадила це в місті Хмельницькому. І зараз кожний пацієнт Хмельницької міської лікарні від 400 до 600 гривень, в залежності від того, в якому він відділенні лежить, чи терапевтичному, чи хірургічному, в залежності від того, який стан його здоров'я на момент поступлення, чи на весь курс лікування, отримує оці кошти і всі послуги. Практично все обстеження Хмельницької міській лікарні, крім комп'ютерної допомоги, все безкоштовно. Оце зразок того, що чекає нас в найближчому майбутньому. Дай Бог, щоб це все було як можна швидше впроваджено. У нас ще один дзвіночок, давайте послухаємо. Доброго вечора, говоріть. Доброго дня, в студії Наталя Вишневська, депутат обласної ради. Так, Наталя. Вітаю колегу, вітаю присутніх студії та подолян. Звертаюся до фахівців, до лікарів, яким чином виконано було рішення сесії обласної ради. Я тут чую, частково міська лікарня впроваджує ці тенденції, але ви говорите про реанімацію, про якусь певну кількість днів. Ми прийняли рішення про те, що абсолютно у кожному відділенні має бути оприлюднено список безкоштовних медичних препаратів, які мають право отримати громадяни, на які виділені кошти з бюджету. Які відділення в лікарнях області це вже зробили? Наразі мені відомо, що цього, на жаль, не зробив ніхто. Я перепрошую, можливість впровадження цієї практики якнайшвидше. Я перепрошую, я можу вас запросити в обласний перинатальний центр. У нас на вході висить стенд, де зараз ми його буквально організували, і є препарати, які наявні в кожному відділенні, які закуплені за кошти обласного бюджету. Я колегу доповню. Мабуть, пані депутат, на щастя, все-таки для неї не було в Хмельницькій міській лікарні. Значить, мало того, що на кожну, у нас цих стендів, по-моєму, 6. В кожній палаті на дверях зі сторони палати висить перелік списків, мною затверджений, печаткою закріплений список лікарських засобів та медикаментів, які надаються кожному пацієнту без виключення, незалежно від його соціального статусу фінансової спроможності. Будь ласка, це все реалізовано. У вас інформація не зовсім точна стосовно міста Хмельницького. І я ще доповню. Будь ласка, як колега пана Наталі по обласній раді, так. В наших закладах міста практично всіх висять такі стенди з переліком медикаментів. Крім того, вже близько 3 місяців, як всі заклади міста Хмельницького долучились до такої платформи, ініційованої громадською організацією «Пацієнти України», називається «Є ліки», де в електронному вигляді на сайті можна переглянути наявність медикаментів і кількість тих медикаментів. На якому сайті? Є ліки. Є ліки. Є ліки. Я зрозумів. Періодично ми їх оновлюємо по мірі того, як деякі витрачаються, деякі закуплюють. Я зрозумів. В Чорному острові, мабуть, немає такого. Ні, немає. Я думаю, що це депутат з вашої фракції. Пані Наталія, вона говорить з обласної ради, де вони діяли свої кошти з обласного бюджету. Так.
Так, так, це саме про це мова йшла. От пан Розвонів говорив про те, як в Хмельницькому начебто там добре виділили гроші і так далі. Але це відділяв міський бюджет. Так, міський бюджет, він має можливість, на щастя. Ось, а бюджет того самого Чорного острова? Да, нас, ви можете взагалі якось щось виділити пацієнтам? Чи, ну, я так, мені так здається, що там... Дуже важко. У нас 9,5 мільйона, які прийшли з медичної субвенції на 2017 рік. Ми їх розділили на районну лікарню Чорноострівську номер 2 і на центр первинної медико-санітарної допомоги, який ми створили 1 квітня 2016 року. І нас кошти тільки на основному це зарплата, енергоносії, харчування і тільки на екстрену медичну допомогу. А так, щоб ми шикували і могли безкоштовно дати, це тільки з місцевого бюджету можете зробити, хоча це напружено. Ви знаєте, я вам скажу, що люди і раді, це, звісно, дуже непогано, коли є кошти, виділяються на безплатну допомогу, що може людина собі придбати. Але ми будемо над цим працювати і подивимося, чи може таке ми зробити. Але в всякому разі, я думаю, що найкраще для людей створити нормальні умови для них, для лікування, щоб забезпечити їх лікарями, хорошими спеціалістами, і вони могли б і раді навіть придбати ті ліки в наших неповеликих цінах, не так, як там імпортні препарати. Ще там, коли одна назва, один препарат може коштувати і 13 гривень, і 113 гривень. Ще там головне, аби було де лікуватися і хто міг би надавати медичну допомогу. Я зрозумів. Дякую. У нас ще один дзвіночок є. Будь ласка, говоріть, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви знаєте, ми дивимося вашу передачу бабушкою 80 років. От вона дивиться, вона удивляється. Вона мене питає, де ці люди живуть? Ми 2 місяці назад лежали в лікарні. Ми повністю всі медикаменти купляли за свої кошти. Які там безплатно йдуть медикаменти, ми не знаємо. Це в місті Хмельницькому? В місті Хмельницькому, в кардіовідділенні. Кардіодиспансер? Да. Так. Кардіодиспансер – це не підпорядковано місті Хмельницькому. То ви, будь ласка, уточніть, що це не... Так, я ж... Ну, ми жодного разу сьогодні навіть Європа не сказали, якщо я не помиляюся. Але насправді кардіодиспансер, це він не фінансується з міського бюджету Хмельницького, ні? Він з обласного. Це обласний бюджет. Обласний бюджет. Так, ну, дякуємо вам за дзвіночок. Дивіться, ще таке невеличке, все ж таки, по тим платним чи неплатним послугам. Так? Я так розумію, якщо прийму цей пакет, то все ж таки, от, щоб зрозуміти, що в нас буде платне, що безкоштовне, ми зрозуміємо лише до 15 вересня 2018 року. Бо там так при формі якось воно таке, ну, кожного року вони має затверджувати, чи то Міністерство охорони. Тобто, я так розумію, цей пакет послуг платних, він має змінюватись щороку, залежно від фінансування. Так. Тому можливі варіанти, що, до прикладу, один рік щось буде платне, інший рік там, гроші з неба впали і стало безкоштовно, так? Але перелік послуг, їх асортимент, так би мовити, глибина і якість послуг будуть визначатися щорічно, в залежності від того, як буде наповнюватися бюджет держави. Я зрозумів. А постанова Кабінету Міністрів дасть можливість місцевим радам і місцевим громадам, чи радам області, самим міста, вирішувати. Самі вирішувати, вони можуть розширювати його ще більше. Я зрозумів. Ну що ж, наш час добігає до завершення. Я дякую всім, хто нас дивився. Єдине, що можу побажати всім, бути здоровими. І до зустрічі наступного тижня.